Школа – це яскрава пора у житті дитини. Французький письменник Андрі Барбюс був переконаний – школа – майстерня, де створюється думка підростаючого покоління. Якщо не хочеш випустити з рук майбутнє, тримай її міцно. Здавалося б, на перший погляд, звичайний період життя, однак від нього залежать подальші успіхи в майбутньому. Так, в Чорнобаївській гімназії виховуються майбутні таланти науки, культури і мистецтва. Тут створено всі умови для того, щоб кожен школяр мав змогу отримати якісну освіту. Діти із захопленням розповідають про навчання у цьому закладі, кредо якого «Гімназія – наш дім, живімо і творімо в нім». Анжела Очеретня вже другий рік навчається у гімназії. Сюди приїхала з села Малі Канівці. Дівчина захоплюється співом, а в цьому році вирішила ще й розпочати дослідницьку роботу. У гімназії мені подобається, тому що тут є спілкування, живе спілкування. Гімназії я вдячна за те, що вона мені дала стимул до якогось нового відкриття в собі. Виховувати талановитих учнів не така вже проста річ, але педагоги вкладають душу в кожного із них. І як винагорода – чудові успіхи у навчанні. Анжела Очеретня, як і всі її ровесники, завдячує вчителям і, зокрема, науковому керівнику Світлані Войцех, яка прищепила їй любов до фольклору. Окрім цього, 4 роки дівчина займається вокальною діяльністю, бере активну участь у конкурсах, розвивається різнобічно. Анжела мріє пов'язати своє життя з піснею. Вдало організована робота у навчальному закладі, сучасне матеріально-технічне забезпечення, чуйне ставлення до учнів сприяють досягненню прекрасних результатів. Тамара Павлівна, директор Чорнобаївської гімназії, зуміла об'єднати навколо себе колектив однодумців, які йдуть в ногу з часом, з наукою та мистецтвом. Скажу вам, що нове завжди народжується в потугах, завжди народжується складно. Але, перш за все, ми поставили перед собою ціль. Інноваційні підходи, кожен учень – то є особистість і співпраця із батьківським, учнівським та педагогічним колективом. Я вважаю, як керівник, що формула успіху будь-якого педагогічного колективу саме в єдності і батьківського, і учнівського, і педагогічного колективу. Тому що це є та сила мобільна, яка може привести до успіху. Тамара Дернова чітко усвідомила, що керувати таким колективом означає розуміти потреби учнів, батьків та вчителів. Великий досвід роботи дав змогу виборювати її вихованцям призові місця у конкурсах, олімпіадах, науково-дослідних роботах. Тож протягом 12 років від дня заснування учні гімназії отримали понад 20 перемог на всеукраїнських конкурсах, 105 відзнак у науково-дослідницькій роботі Малої академії наук та 98 перемог обласного рівня. Такими результатами справді можна пишатися. До того ж, Чорнобаївська гімназія – переможець конкурсу «100 кращих шкіл України», парк педагогічної майстерності. Колектив нас – це колектив однодумців. Постійно ми в пошуку, ділимося досвідом, приймаємо гостей. Постійно до нас приїжджають не тільки колеги з нашого району, приїжджають, ми ділимося досвідом з колегами з області. Говорити можна про кожного вчителя дуже багато. Удосконаленню навчального процесу допомагає влада. Розуміючи те, що саме профільна освіта, що саме такі заклади спеціалізовані, як гімназія, матимуть перспективу, тому що ми ж всі уявляємо, що 10-11 клас – це саме та старша ланка, коли діти повинні отримувати саме профільну освіту і саме спеціалізовані напрямки навчання. Тільки в співпраці можна робити якісь успіхи, можна робити якісь проекти, можна робити якісь досягнення. Дуже приємно, що Чорнобаївська гімназія, напевне, із часів свого існування саме підтверджує статус закладу нового типу. Тобто це заклад, в якому діти отримують той рівень знань, які показують результати і на олімпіадах, і у Малій академії наук. Це легко перевірити, тому що Чорнобаївська гімназія постійно входить до числа призерів, постійно бере участь у всеукраїнських олімпіадах.
і постійно займає призові місця в Малій академії наук. Сергій Миколаєвич розповідає про плани на майбутнє стосовно Чорнобаївської гімназії. Перш за все, ми все-таки хотіли б, щоб у Чорнобаївській гімназії навчалася більша кількість дітей, саме сільських дітей. Тобто ми плануємо організувати підвезення сюди не тільки з тих 8 шкіл, які вже сьогодні їздяться, і Хрестителів, Бакаєва, Франківка, Маліканівці, а ще й і інші села. Ми плануємо в цьому році придбати, якщо буде програма співфінансування з області, ми подали заявку на придбання 2 автобусів, 50 на 50, 50 з обласного бюджету, 50 із районного бюджету. Навіть якщо не буде цієї програми по співфінансуванню, ми все рівно будемо намагатися купити принаймні ще один автобус. Думаємо, що цей автобус буде використовуватися, зокрема, і також для потреб гімназії. Що ми ще плануємо? Гімназія становлення з 2003 року, кожен год щось робилося по чуть-чуть, розумієте? Тому що дійсно матеріальна база закладів досить слаба. Те, що, наприклад, от при забезпеченні навіть цього кабінету хімії, ми штовхнулися з такою маленькою проблемою, але вона виявилася досить великою. Раніше були в кожному обласному центрі магазини навчального обладнання. Зараз цього таких магазинів немає. І от ці всі пробірки, оці всі штативи, це все доводилося збирати практично по всій Україні. Тому є якісь такі негаразди, є труднощі, але я думаю, що це буде вирішено. Гімназія одна із перших отримала шкільний автобус. Крім дітей райцентру, в закладі навчається 38 учнів із 8 навколишніх сіл. За перше півріччя 2015 та 2016 навчального року було обладнано сучасний лінгафонний, а також кабінети фізики та хімії. Ми надіємося, що при створенні освітніх округів саме Чорнобаївська гімназія буде такою однією із опорних шкіл, яка буде саме займатися профілізацією. На сучасному рівні проводить урок і Ірина Романенко, викладач англійської мови. Вчитель пропонує вихованцям переглянути навчальне гумористичне відео, а потім учні обговорюють побачене. Понад 3 роки гімназія співпрацює з канадським коледжем міста Ванкувер за програмою SMART, що передбачає дистанційне вивчення англійської мови. 70 учнів гімназії отримали сертифікати по освоєнню програми SMART. Програма надзвичайно дуже цікава, дуже подобається дітям. Діти мають цілодобовий доступ до своєї сторінки. Кожна дитина має свою персональну сторінку і свої персональні сервіси. А за допомогою цієї програми діти оволодівають всіма видами волонтерської діяльності, а також мають доступ до всіх послуг мережі інтернет. Вони мають доступ до всіх словників, до різноманітних ресурсів, таких як YouTube, iTunes, TED Talks і так далі. Також діти виконують різноманітні проєктні роботи. Всі роботи, які виконуються дітьми, надсилаються мені, як вчителеві, і я маю змогу перевіряти також їхні роботи в будь-який час, з будь-якого електронного девайсу. Програма SMART розрахована на учнів з 5 по 11 класи. У ній розроблено сучасні методи з вивчення англійської мови. Тож і після закінчення гімназії випускники звертаються до цієї програми. Слід зазначити, що учні отримують актуальну інформацію не лише з вивчення предмету англійської мови, але й з усіх сфер життя суспільства. За допомогою програми SMART діти мають можливість не лише виконувати вправи і читати різноманітні тексти, а й слухати аудіоматеріали, записані носіями мови. Також ми маємо ряд лекцій, записаних викладачами Canadian College. І діти дуже гарно сприймають саме теоретичний матеріал, граматику англійської мови. Також діти мають можливість записувати свої діалоги і потім отримувати їх оцінку. По закінченні кожного курсу діти здають екзамен онлайн. Екзамен перевіряється викладачами Canadian College. І в залежності від того, який рівень дитина виконує, дитина отримує сертифікат. Діти захоплені процесом вивчення предмету. Євгену Пальченку подобається програма SMART. На його думку, унікальність її полягає у зручності використання, адже SMART дає змогу одразу надсилати матеріал для перевірки вчителю. Результати знань учнів свідчать про доцільність використання цієї програми. Зрештою, Євген впевнений, що разом із однокласниками успішно складе екзамен, і в майбутньому ці знання допоможуть при вступі в український чи іноземний вуз. Зі слів Ірини Романенко, завдання цієї програми сприяють інтелектуальному розвитку дітей. Вони завжди в курсі всіх новинок світу, незалежно від їх місця перебування.
Тут дуже цікаво, дуже подобається. Ми можемо знайти щось для себе цікаве не тільки по програмі, але і на свій власний розсуд. Також ми можемо подивитися різні відео, почитати різні англійські казки, дізнатися щось нове про англійську культуру та інше. Школа пишається своїми професіоналами. Серед викладачів – учителі-методисти, старші вчителі, відмінники освіти та відзначені нагрудним знаком Сухомлинського. Головне завдання кожного вчителя – допомогти дитині знайти себе у суспільстві та реалізувати знання. Мої заступники також усі разом зі мною працюють і готують дітей до участі і перемог в обласних конкурсах і олімпіадах. Якщо говорити про наші досягнення, то це дійсно такі результати – це наша спільна праця. Праця вчителя і праця дитини. Праця повинна бути в системі і, звичайно, що дуже велика увага – це бажання самої дитини. Постійно, систематично і в позапрограмному обсязі вивчати історію. Тож я бажаю і в подальшому нашим учням мати таке бажання і плідно працювати далі. В цьому році наші учні гімназії стали призерами обласної олімпіади з історії. Це Черненко Іра, вона посіла друге місце на обласному етапі. Ну і в конкурсі захисту Малої академії наук секції соціології Річка Катерина, яка вже другий рік поспіль працює в цьому напрямку, в секції соціологія, вона буде захищати честь Черкаської області по цьому напрямку. Тож попереду наша робота по підготовці до всеукраїнського етапу. По Малої академії наук, і, звичайно, це ще великий шмат роботи, дуже багато праці. У гімназії є 4 кафедри, на яких вчителі обговорюють власні ідеї, діляться досвідом поміж собою, втілюють в життя оригінальні методи викладання предмету. Чимало педагогів мають вищу кваліфікаційну категорію. Для вчителів проводяться науково-методичні засідання. Наша гімназія – це передусім творче середовище. Вчителі, свідченням того, що вчителі наші є творчими особистостями, є, звичайно, те, що вони беруть участь у інноваційних різноманітних заходах району та обласного масштабу. Як зазначила Ірина Слідь, багатогранний та творчий процес складається з цілого комплексу систематичної колективної, групової та індивідуальної роботи педагогів. Свідченням того, що їхня діяльність є плідною, є те, що знання наших дітей поціновуються і в нашій державі, і за кордоном. Як ви вже знаєте, наші діти беруть участь і займаються і за дистанційною програмою SMART, є учасниками FLEX, програми FLEX, а також навчаються і за кордоном. 8 наших випускників навчаються зараз в Польщі. Хочу сказати, що діяльністю наших вчителів ми пишаємося. І основною в центрі уваги нашої науково-методичної роботи – це є учень, творча особистість. На уроках, повсякденні, під час роботи творчих структур ми виховуємо обдарованих дітей. На таких засіданнях підбиваються підсумки навчальної діяльності. Особлива увага надається роботі з молодими вчителями у школі «Шанс», якою керує вчитель української мови та літератури Людмила Павлик. Своїми доробками вчителі діляться на сторінках фахової преси, беруть участь в інтернет-семінарах та інтернет-конференціях. Про цю важливу віху навчання ділиться заступник директора з виховної роботи Вікторія Кикоть. Виховна система спрямована на досягнення певної мети. І виходячи вже із цієї мети та завдань, сформовано таке середовище, де учні можуть реалізувати себе відповідно до своїх потреб, особливостей та можливостей. Реалізувати мету виховного процесу допомагають гуртки художньо-естетичного спрямування, військово-патріотичної та загально-фізичної підготовки учнів. Серед перемог – призові місця у районних змаганнях з баскетболу вихованців гуртка фізичної підготовки. Розвиток лідерських якостей є важливим для кожного учня. Тому і кредо навчального закладу – перший серед рівних. А важливою частиною навчального процесу є учнівське самоврядування. Про це з нами ділиться педагог-організатор Оксана Лахтіонова. Учнівське самоврядування – дуже важлива структура і невід'ємна частина кожного навчального закладу. Тому що учнівське самоврядування дає кожному активному учню реалізувати свої можливості, свої знання, свої вміння і навички застосувати на практиці. Вони навчаються організовуватися, навчаються спілкуватися, разом вирішувати якісь завдання. Також вони навчаються креативно мислити, підходити нестандартно до деяких вирішень проблем –
Також у Чорнобайській гімназії хочеться сказати, що саме учнівське самоврядування представлене радою лідером і старостатом, який підпорядковується президенту гімназії. І в свою чергу учнівське самоврядування ділиться на 6 секторів. Це і сектор науки, сектор захисту прав і обов'язків гімназиста, сектор екології та здоров'я, також прес-центр, є гімназійний кур'єр, який до свят виготовляє стінгазети, допомагає до пам'ятних дат, якихось підготувати інформацію. Також є волонтерський загін «Відкрите серце», яке допомагає старшим людям похилого віку, одиноким, ветеранам. Кожного року ми відзначаємо їх на День перемоги ветеранів, виготовляють то листівки, якось намагаються проявити свою увагу до них. В Чорнобайському районі кожного року проводиться конкурс «Лідер року». І от у 2014 році лідером року визнано нашу ученицю Строкань Дарину, яка навчалася на той час в 11 класі, вона зайняла перше місце. Також Ковба Руслан, лідер волонтерського загону, відзначився грамотою за перемогу у першому конкурсі та у відборі до другого конкурсу. Чорнобаївська гімназія виховує справжній патріотизм до рідної землі, залучає юнь до благодійної діяльності. Створено спеціальний волонтерський загін «Відкрите серце». Сюди може долучитися кожен учень гімназії. Волонтерська діяльність – це не гра в добрих людей, це відповідальна справа. І тому наш волонтерський загін організовує допомогу людям похилого віку, пенсіонерам, ветеранам війни. Ми допомагаємо ветеранам зони бойових дій в зоні АТО, адже вони, як ніхто, потребують нашої допомоги. Ми проводимо благодійні концерти в реабілітаційних центрах, допомагаємо дітям з обмеженими можливостями. Волонтери організовують різноманітні акції милосердя, збирають кошти, речі та консервації у фонд районної організації товариства «Червоний Хрест». Проводять благодійні ярмарки для підтримки малозабезпечених сімей, дітей-переселенців із зони АТО. Допомагають людям похилого віку, ветеранам війни. Учасниками загону проводяться благодійні концерти під назвою «Подаруй другу іграшку» для дітей з особливими фізичними потребами. У гімназії створене учнівське наукове товариство «Еврика». Кожна секція співпрацює з районним центром творчості, школою мистецтв, спілкою письменників та іншими організаціями. Наполегливі юні дослідники під керівництвом вчителів отримали 22 перемоги. Зокрема, президент товариства Анжела Гаврюшенко, учениця 11 класу, є переможцем Малої академії наук України. Анжела переконана, що Україна є європейською державою. Дівчина уважно вивчає історію, адже це дає змогу їй знати про своє коріння. Я обрала історію, тому що мені дуже подобається історія. Я вважаю, що кожен громадянин України повинен знати історію та виникнення свого народу, перемоги, здобутки його на світовій арені. Як відомо, базовим предметом є історія України, тому я додатково багато займаюся і в майбутньому я планую використати ці знання на зовнішньому незалежному оцінюванні. Керівник відділення «Зелена планета» Віра Копиця, вчитель географії, працює у гімназії з початку її створення. Вона постійно залучає дітей до Малої академії наук. Її учні завойовують призові місця в конкурсах. В цьому році є два переможці, які захоплені географією. Віра Григорівна налаштована докладати максимум зусиль, щоб її учні надалі з задоволенням вивчали географію. Я працюю із учнями, починаючи із 6 класу. Тому я починаю готувати клас, а потім готую, відбираю кращих учнів, які проявляють інтерес до вивчення географії, і проявляють самі, вони приходять до мене, і ми починаємо працювати. Значить, створюється така група, а потім ми маємо результат. Бо учні, які працюють з першого дня, вони потім вже набираються досвіду і виступають у 10-11 класі на високому рівні.
Ігор Давиденко, учень 10 класу, вивчає географію з дитинства. А почалося все з того, що на глобусі шукав країни, про які хотів знати якнайбільше. Великий інтерес до географії увінчався перемогою на обласному конкурсі. Тепер хлопець планує вступити на факультет міжнародних відносин і поєднати своє життя з географією. А от учениця 10 класу Олександра Матюша буде брати участь на Всеукраїнській олімпіаді з географії. В роботі я узагальнила кліматичні показники Уманської метеостанції та метеостанції Канівського природного заповідника, визначила причини диференціації меса та мікроклімату регіону, а також його вплив на життєдіяльність і здоров'я жителів Чернобаївського району. Я використала свою роботу на уроках географії, екології, під час проведення тижня географії. Також я планую апробувати свою роботу на засіданнях клубу «Щодо коли» та виховних годинах. Вже другий рік поспіль я працюю в секції «Кліматологія та метеорологія». Я посіла перше місце на обласному етапі Малої академії наук. Надалі я планую продовжувати роботу над цією темою, адже вона є дуже цікавою та захоплюючою. Географією я займаюся з 6 класу. Це предмет, який мені дуже подобається. Дмитро Хоменко приїхав навчатися до Чорнобаївської гімназії з села Великі Канівці. Обрав саме цей навчальний заклад, оскільки вважає його сучасним, швидко вписався в колектив. Любить інформатику і цього року став переможцем другого етапу Всеукраїнської олімпіади з інформатики на обласному етапі МАН в секції «Мультимедійні програми». Захоплюється математикою. В майбутньому я теж планую займатися інформатикою, адже, як говорив Вінстон Черчилль, хто володіє інформацією, той володіє світом. Творчість – найперша потреба розвиненої душі, вважає Наталія Труш, вчителька української мови та літератури. Вона переконана, що у Чорнобаївській гімназії панує сприятлива атмосфера для розвитку обдарованих дітей. Серед її вихованців є переможці міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка та міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Успіх учнів залежить від професійних якостей викладача. В першу чергу, вважаю, бажання вчити і вчитися, тісна співпраця із батьками і дітьми, досягати наполегливої, клопіткої праці, працювати над собою і, звичайно, хочеться побажати всім таких учнів, які є у нашому закладі, це ті учні, які є творчими. Колектив у нас теж творчий, і ми всі працюємо на одну мету, щоб наші діти відчували себе як вдома і досягали бажаних вершин. Для того, щоб дитина могла відчувати себе комфортно в навчальному закладі, тут створено так звану психологічну підтримку. Учням допомагають адаптуватися до навчання в гімназії після закінчення початкової школи. Ми прагнемо, щоб наша гімназія була завжди острівцем людяності і гуманізму, творчості і постійного пошуку. Частим гостем гімназії є відомий земляк Микола Томенко. Учні презентували йому свої досягнення. Школярі працювали у 8 навчальних секціях Малої академії наук. Діти Чорнобаївської гімназії здобули 15 перемог. Тема моєї науково-дослідницької роботи – реалізація категорії мети у системі складного речення на матеріалі історичних романів Павла Загребельного. У ході дослідження ми з'ясували структурно-семантичні особливості складнопідрядних речень на матеріалі історичних романів Павла Загребельного. Роботу можна апробувати на уроках української мови, мовознавчих курсах та факультативах. Наступного року я планую працювати над іншою темою наукової роботи. Робота Ірини Черненко має тему – екологічний стан питної води Чорнобаївського району. Не випадково дівчина звернула увагу на екологічну проблему. Актуальність обраної теми очевидна. Вона полягає в тому, що більшість водопровідних систем нашого району знаходяться в кризовому стані. Вони були збудовані десятки років тому, а тому характеризуються зношеністю та високою енерговитратністю. Мета даної роботи – дати максимально цілісну еколого-хімічну оцінку забезпечення якості контролю питної води. У роботі відповідно до мети висунуто наступні завдання – опрацювати наявну джерельну базу, аналізувати основні вимоги до якості питної води відповідно до держстандартів України, а також розробити шляхи покращення якості питної води та донести інформацію до населення, щоб мотивувати використання фільтрів в домашніх умовах. Наукова новизна роботи полягає в тому, що увага акцентується саме на стані питної води у селищі Чорнобай.
Тому, щоб з'ясувати реальну картину стану питної води в нашому селищі, ми взяли проби з 5 пробивних криниць села Крючки, 2 свердловин та центрального водопостачання селища Чорнобай. Отже, ми маємо такі результати. Зверніть увагу, будь ласка, на слайд, що у 3 криницях села Крючки є перевищення нітратів при нормі 45 мг на дециметр кубічний. А у нашому селищі є перевищення заліза при нормі 0,3 мг на дециметр кубічний. Його фактична кількість становить 1 мг на дециметр кубічний. Всі інші показники знаходяться в нормі. Отже, в результаті дослідження було з'ясовано, що якість питної води нашого району не цілком відповідає держстандартам України. Також ми дякуємо працівникам районної санстанції, які дозволили скористатися їхньою наявною джерельною базою та під їхнім наглядом взяти участь у аналізі питної води. Тому ця робота є дуже актуальною в наш час, а проблема має глобальний характер. Тамара Дернова, директор Чорнобайської гімназії, переконана, що колектив працюватиме задля того, щоб кожна дитина мала якісну європейську освіту. Безперечно, вихованці Чорнобайської гімназії – майбутня еліта України.